Не так давно, близько місяця тому, Верховна Рада проголосувала закон, ухвалила і відклала впровадження касових апаратів, проти чого якраз і вийшли люди на вулиці, на рік. Тепер вони вийшли до президента і вимагають відповіді президента. В даному випадку, чи має президент виходити до них, якщо Верховна Рада вже ухвалила таке рішення? Президент має по Конституції право заветувати закон. Президент зобов'язаний чути людей. Якщо цей закон не відповідає інтересам малого і середнього бізнесу, хто такий малий і середній бізнес? Ви знаєте, мене інколи аж дивує, коли мені люди питають, чого ви захищаєте малий і середній бізнес, а не захищаєте нас, пенсіонерів? Да більшого друга пенсіонерів, ніж Ляшко, немає. А чому я захищаю малий і середній бізнес? Тому що коли малий і середній бізнес створює робочі місця і платить зарплати, це означає, що є внески до пенсійного фонду. І мої друзі-пенсіонери можуть отримати пенсію. І я хочу, щоб вони отримали не копійчану пенсію, як сьогодні, а хорошу пенсію. Тому підтримка малого і середнього бізнесу – це підтримка пенсіонерів. Аби тільки цей малий і середній бізнес легально працевлаштовував людей. І платив їм легальні зарплати, запис у трудовій книжці, і щоб ті люди, які працюють, мали легальну потім пенсію. Тому президент зобов'язаний чути людей. Коли закон, який прийнятий проти інтересів малого середнього бізнесу, а значить проти українців, він має бути заветований. Чути чи все ж таки розмовляти? Бо коли передивляєшся низку телеграм-каналів, там ставлять питання, а хто надрукував їм ті плакати, адже вони не вручну написані, а хто там їм там привозить все? Знову, звідки ноги ростуть? І тут теж можна замислитися і подізнаватися про це. Я думаю, що це дуже самоорганізовані люди. І я думаю, що вони готові потратитися і на плакати, і на автобуси, і на все інше. Люди захищають свої права. Люди захищають своє право жити, працювати і заробляти в рідній країні. Ці люди, слава Богу, що вони ходять на мітингах тут в Україні. Бо в іншому випадку вони були б десь в Польщі чи в Прибалтиці. Кому б від того краще було? Тому хай ходять на мітингах тут в Україні, ніж батрачать у Прибалтиці чи в Польщі. І ці люди борються за свою сім'ю, борються за себе, за свою роботу, а значить борються за Україну. Тому що, а хто тоді Україна? Що таке Україна? Якщо не оці конкретні люди. Кожен із цих мільйонів людей, який тут живе, працює і хоче заробляти і достойно жити. Мені здається, що коли кожен українець достойно живе, це означає достойна і сильна Україна.